У Волинській області протиповітряна оборона збила 2 безпілотники. Командування Захід повітряних сил заявило, що в понеділок на північно-західному напрямку було виявлено 2 ворожих безпілотних літальних апарати, які перетнули повітряний простір України з боку Білорусі та здійснювали повітряну розвідку об'єктів у Волинській області. На перехоплення безпілотників було піднято винищувач, також спрацювала українська система протиповітряної оборони. В результаті безпілотники знищили. Уламки одного з них пошкодили приватні будинки. На жаль, внаслідок падіння уламків є жертви. Одна людина загинула, кілька поранених перебувають в лікарні.